Параграф 2. різноманітність життя. З давніх часів до XVIII століття біологи розрізняли лише дві великі групи живих істот рослини і тварини. Проте вивчення живого переконало вчених, що лише цих груп недостатньо для опису різноманітності життя. По-перше, у природі постійно знаходили види із дивним сполученням ознак рослини тварин, наприклад, гриби. По-друге, деякі види мали властивості не притаманні ані рослинам, ані тваринам. До таких видів належить зокрема величезна кількість непомітних без використання збільшуваних приладів організмів. Тому в другій половині ХХ століття біологи виділяли у живій природі вже чотири основні групи рослини, тварини, гриби, а також сто дуже дрібних і непомітних без використання збільшувальних приладів бактерії. До сьогодні вченим підраховано загальна кількість відомих людині видів живих організмів, що існують нині на землі становить понад 1,9 мільйона. З них 1,4 мільйони видів це тварини, 250 тисяч видів рослини, понад 100 тисяч видів гриби, близько 150 тисяч видів припадає на інші різноманітні організми, з яких 30 тисяч видів бактерії. Значна кількість видів живих організмів, особливо бактерій, все ще залишається невідомою. На землі, за винятком жертв вулканів та деяких створених людиною звалищ токсичних відходів, немає жодного квадратного метра, де б не було хоча б одного живого організму. В гарячих пустелях ґрунт насичений багатьма мікроскопічними істотами. Сніги та льодовики є притулком для холоднолюбних мікробів та непомітних безбільшувальних приладів водоростей грибів. Живі істоти населяють гарячі джерела. Мертві на перший погляд, над солоні, озера, голі, неприступні гірські скелі. Життя вирує в прозорій морській воді та в чорній безодні найглибших океанічних западин. Живі організми постійно змінюють обличчя планети, вони руйнують гірські масиви, перетворюють піски, глину та каміння на родючий ґрунт. Вони також доглядають за планетою, прибирають відмерлі рештки, контролюють вміст газів у атмосфері, очищують забруднену воду, постійно перерозподіляють в земній корі неорганічні речовини. Усі живі істоти, як ви незабаром дізнаєтеся, складаються з найменших живих цеглинок клітин. Але біологія вивчає також віруси. Віруси не є організмами. Вони являють собою неклітинні форми життя. Їх місце особливе, адже вони перебувають на межі живого і неживого. Віруси це подібні до кристалів структури, які, потрапивши в організм, змушують його утворювати нові покоління вірусів. Вірус контролює та направляє цей процес. При цьому сам він не росте, не живиться, не виділяє продуктів обміну. Багато вірусів, оселившись в організмах, викликають важкі хвороби, наприклад, захворювання на кір і гриб, віспу і сніт спричиняють саме віруси. Віруси також спричиняють багато захворювань рослин. Наразі відомо близько 10 тисяч видів вірусів. Величезна різноманітність організмів та вірусів є наслідком тривалого історичного розвитку життя на нашій планеті, під час якого одні види живих організмів перетворюються на інші. Цей процес називається еволюцією. Висновки живі організми дуже різноманітні. Основні групи живих організмів становлять бактерії, рослини, тварини та гриби. Наразі на землі відомо понад 1,9 мільйона видів живих істот.